Які моря є в Україні? Характерні ознаки Чорного моря. Які тварини живуть у Чорному морі? Чорне море, так само як і Азовське, внутрішнє континентальне море, що належить до басейну Атлантичного океану. Чорне – незвичайне внутрішнє море. Воно заразом знаходиться в двох частинах світу. Північна його ділянка – в Європі, а південна – в Азії. Окрім України, воно омиває береги й інших країн, зокрема Румунії, Болгарії на заході, Туреччини на півдні, Грузії та Росії, Краснодарський край, на сході. Чорне море слугує природним кордоном України з півдня, водночас пов'язуючи нашу країну з цілим світом. В Україні море омиває береги Автономної Республіки Крим та Одеської, Миколаївської, Херсонської областей. Чорне море має майже овальну форму. З півночі на південь море простяглося на 580 кілометрів. Найбільша ширина Чорного моря зі сходу на схід – від Батумі, Грузія, до Бургаса, Болгарія – 1150 кілометрів. Найменша – між мисом Сарич, Крим, і мисом Карямпе, Туреччина – 265 кілометрів. Кажуть, що у ясну погоду з високого Кримського берега можна побачити Туреччину. Чорне море глибоке. Пересічна глибина моря становить 1300 метрів, найбільша – аж 2211 метрів, а це понад 2 кілометри. Біля південного узбережжя Криму, на відстані лише 29 кілометрів від берега, його глибина сягає 2000 метрів. Які тварини живуть у Чорному морі? Усі, хто плавали в бірюзових прозорих водах лагідного Чорного моря, з неприємністю згадують несподівані зустрічі з жалкими драглистими медузами, аурелією і коронеротом. Серед інших тварин багато різних видів креветок. Крабів. Зокрема, кам'янистий зелений та інші види. Серед молюсків широко розповсюджені мідії, трапляються устриці, гребінці тощо. Деякі з них мають промислове значення. Серед риб їх у Чорному морі 180 видів. Промислове значення мають бички, хамса – чорноморський анчоус, тюлька – кілька, кефаль, оселедці, чорноморські та чорноспинка та інші, камбала, скумбрія, пеламіда, тунець, ставрида.